У Богуславській громаді тероборона повністю сформована і готова давати відсіч ворогу. А охочі допомогти українським захисникам згуртувалися навколо волонтерських об'єднань. З продуктів, знесених громадянами міста та громади, кухарі готують їжу для тероборонівців. Задорожна Анна – завідувачка дитячого садочку, а сьогодні працює на кухні, допомагає готувати обіди для тероборони. Ми допомагаємо, тому що дуже багато такої роботи, не тільки готування, але потрібно і посуд помити, і допомогти з продуктами, нарізати щось, перенести, щось скласти, тому що завжди приїжджають за сніданком, обідом, вечерею, і роботи вистачає. Сьогодні на кухні працюють викладачі ліцеїв, вихователі, соціальні працівники, вчителі музики та культпрацівники. Як сказала Анна, ми всі і зазвичай так і вдома на кухні готуємо, і в закладах, хто де кому може допомагає фізично, не так. Більш тяжче, як на мене, морально, ми тут всі разом хоч якось підтримуємо один одного, дух хоч якось піднімаємо, тому що, наприклад, вдома перебувати теж тяжко і хочеться допомогти, тому що нашим воїнам їм тяжче набагато, ніж нам. Отож, чи в достатній кількості сьогодні продуктів харчування? Ми дякуємо всім громадянам міста і приватним підприємцям, і фізичним особам. Приходили дуже багато людей і поставляли різні продукти, з яких можна буде готувати і гарячі страви, і просто так давати на членів територіальної оборони. Але от до нас звернулися, наприклад, волонтери, які постачають продукти в київській лікарні, дитячі, обласні. Там люди сидять по підвалах, і вони просто голодні. І через це хотілося б побільше, щоб було молочних продуктів. Дітям треба молока, щоб були такі печиво, щоб можна було туди завезти. Фермери постачають молоко. Але ясно, що багато людей і його треба багато продуктів. Богуславська громада має можливість ділитися продуктами з Києвом. Певну кількість продуктів відгрузили нашим середньоспеціальним закладам, куди приїхали діти з інших районів, де неможливо проживати. Наприклад, гуманітарний коледж, це ПТУ номер 1, ось так. Інколи родини окремі звертаються, що нема чого їсти. І ми, звичайно, їм допомагаємо. Да, хочу сказати, це досить слушно, що всі продукти, які до нас прибувають, вони обліковуються. Ми дуже просимо навіть людей поставити свої підписи, дати домашні адреси, телефони. На це не всі йдуть, але в більшості випадків йдуть. Яким чином ці продукти доставляються за місцем призначення? Нам дуже приємно, що багато наших жителів, і не тільки наших, дали свої контактні телефони для того, щоб скористатися саме їхнім транспортним засобом. У нас такі люди є. Є люди, які можуть поїхати навіть в гарячі точки і відвезти ці продукти. Тобто, ви знаєте, ми просто приємно вражені, наскільки всі люди відгукнулись на ту біду, яка насунулася в нашу країну. Ніхто з цих жінок та чоловіків навіть не натякає на труднощі. Просто працюють по 10-12, а хто і більше годин. Потім відсипаються і знову стають до роботи. Головне, щоб вистояла наша країна, наші воїни. Ми хотіли б їм дуже побажати здоров'я, саме головне, витримки, щоб все було добре, щоб Господь їм допоміг вистояти, пережити це все. Ми дуже їх підтримуємо, наскільки ми жінки, морально молимося за них, щоб з них все було добре, щоб головне, наші діти, наше майбутнє попереду в них було, щоб воїни нам в цьому допомогли. Адже діти – це наше майбутнє і саме головне, заради чого ми всі боремося.